воскресіння Христа, славне чудо, що звершилось колись на землі, до життя воно кожного будить, хто ще спить у гріховній імлі. Воскресіння Христа – це надія на блаженство спасенних в раю. Це свята неповторна подія, насолоджує душу мою, насолоджує душу мою. Воскресіння Христа – це спасіння. Ти, хто серце спасенних в раю. Це свята неповторна подія, насолоджує душу мою, насолоджує душу мою. Воскресіння Христа – це натхнення у служінні, в труді і в борні. Це для вірних велике знамення, що Ісус не покинув свої. Воскресіння Христа, дивна сила, що вселяє наснагу мені, наступати на всяке зло сміло, переносити все. Боже, плекайте надію, що Христос воскресінням своїм свершить славну величну подію, воскресить нас для вічності з ним, воскресить нас для вічності з ним.